Сьогодні відкритий святкує своє триріччя. 1 жовтня 2018 року – точка відліку медіахолдингу. Відкритий – це телеканал, сайт, прес-центр, програми «Фреш», «Шахимат», «Хеллоубаді» та «На спортіку». А ще в ефірі фільми, серіали, культурно-мистецькі, науково-просвітницькі й розважальні програми. Це одне з найбільших ЗМІ в області. Відкритий транслюють в кабелі та на інтернет-платформах. Наша аудиторія – це понад мільйон глядачів регіону. З нагоди свята ми підготували для вас сюжет, у якому розкажемо і покажемо те, що завжди залишається поза кадром. Сашка, а що це було? Просто скорая стояла пожарка? Одна скорая приїхала, я розумію, ну, на виїзд. А вторая скорая, ну, типа, приїхала вже вместе з пожарними. От, і у мужика просто серце перехватило, і його забрали. Щодня журналісти телевізійних новин «Відкритого» відвідують десятки локацій та перебувають в епіцентрі подій, аби першому розповісти глядачам про найцікавіше. Ось тут будуть вже поїзда чи ні? Зараз поки ні. Ну, це стара обділка, бачите? А вон починається нова, постійна обділка. Борь, давай ми тут кадр поміняємо. Ехал грека через реку, видел грека в реке рак. Сунул грека руку в реку, говорил, да блин, а можно тут полегче? Мы в эфире, Лера. Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу, як завжди, о цій порі новини. Для вас працює Валерія Майна і про головні події четверга сьогодні у випуску. Плюс 926. Майже 1000 нових випадків на коронавірус виявлено на Дніпропетровщині за минулу добу. Хто не працює, тот їсть. Правда, Андрюша? Да. Пятого рабочий день на відкритому. Журналісти сайту opentv.media – невід'ємна частина медіахолдингу. На ньому можна прочитати найактуальніші новини Дніпра та області. А ще інтерв'ю з лідерами думок, блогерами, спортсменами, акторами й чиновниками. Щодня сайтовики випускають понад 30 новин. Щомісяця – понад 700 тисяч читачів. Завтра я їду знімати ракети. Ну, добре, це ж не значить, що ти прес не будеш читати. Візьміть по одній прес. Я в порядку, наоборот. Вітаю, в ефірі телеканалу «Відкритий», працює прес-центр. З вами я, Тетяна Кондрашевська. До нас у гості приходять лікарі, громадські діячі, зірки шоу-бізнесу та волонтери, аби розповісти про найактуальніше. Вже за 2 хвилини починається, у нас перевіряється звук, налаштовуються камери. А це тривають останні приготування перед ефіром програми «Фреш». Відомі особистості, музиканти, дієтологи, кулінари, митці. За 3 роки з Юлією Сиротою випало «Фрешу» кілька сотень гостей. Подождите, официант пройде. Конечно, проходите. Так, у нас тут фреш, тому що це наша програма, назва нашої програми, тому фреш обов'язково для гостей. Вітаю, з вами Шахімат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про Голокост та трагедію Бабиного Яру. У нас в гостях доктор історичних наук Ігор Кошаргін. Відверті запитання, цікаві спікери та гарячі теми. В ефірі суспільно-політичної програми «Шах і мат» незмінний ведучий Андрій Нікітін спілкується з першими особами міста, політиками, відомими діячами, науковцями та спортсменами. Відкритий – це злагоджена та дружня команда – журналістів, операторів, режисерів, телеведучих, монтажерів, техніків ефіру. Ми й надалі розповідатимемо вам про найважливіші події в Дніпрі та Україні, робитимемо репортажі з вулиць міста, розважатимемо та знайомитимось з цікавими особистостями. Залишайтесь з відкритим та нехай всі новини будуть добрими. Марія Требушенко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».